Треба було спостерігати за цим, що це відбулося в таких шутках і в таких позитивних емоціях. Ну, тобто, з боку всіх учасників матчу, як ми бачимо, перший же удар, це був такий перший же потужний 11-й номер, 11-й, перший же потужний удар, да. Перший потужний удар. Треба було спостерігати за цим, що це відбулося в таких шутках і в таких позитивних емоціях. Ну, тобто, фіна, зараз іде боротьба за м'яч. І, як ви пам'ятаєте, я вам багато казав, що Загура Віктор, треба йому приділити увагу, тому Загура Віктор зараз забиває гол. Фіна, зараз іде боротьба за м'яч. І, як... Але Олю Хартем не дав це зробити. Зараз перевага на Новгородця більше, як цим скористається СМ-25. І майже скористався, але Поперечина допомагає стіні. А ось другий вже удар. Ні. І гол. Відбувається гол у команди СМ-25. Але Олю Хартем не дав це зробити. Зараз перевага на Новгородця більше, як цим скористається СМ-25. І майже скористався, але Поперечина. На відміну просто захисні команди «Стіна» – це Болюк Владислав, відміна. Але ось далі не змогли вони накрити. І гравець команди «СМ-25» номер 17 Кондрашин Володимир забиває і реалізовує ці необхідні моменти. Тобто справились на відміну просто захисні команди «Стіна» – це… І як забивати, як виводити на позитивний результат. Але зараз така обрізка, неймовірний сейф робить голкіпер команди «Стіна» Майк Михайло, просто молодець. І як я вже знову казав, щось неймовірно відбувається, тому що такі важкі, потужні удари команда бере. А ось потім, як забивати, як виводити на позитивний результат. Але зараз така обрізка, неймовірний сейф робить голкіпер команди. Намагається сконцентруватися саме на футболі, на футбольному м'ячі, на футбольних воротах, ніж на іншому. Цікаво тільки, що забив 9-й номер, да. Гавенко Максим. Він так намагається сконцентруватися саме на футболі, на футбольному м'ячі. Я думаю, що багато глядачів хочуть, щоб команда «Стіна» все ж таки забила гол, тому що заслуговує, команда бореться, але все тепер залежить від них. СМ-25 це не дає. І не тільки не дає, а ще й забиває. І рахунок вже стає 7-0. І я думаю, що багато глядачів хочуть, щоб команда «Стіна» все ж таки забила гол, тому що заслуговує, команда бореться, але все тепер залежить від них. СМ-25 – це...